Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. 9 в Україні, час новин у марафоні. 338-й день героїчної оборони України в повномасштабній війні проти Росії. Для вас працюють команди «Фактів СІТІВІ» та «Вікон СТБ». Про головне на цю мить мене звати Юлія Сенек. Я вітаю вас. 44 авіаційних удари за минулу добу завдали рашисти, 18 з них з використанням іранських дронів «Камікадзе». Про це йдеться у свіжому зведенні Генштабу. Відомо, що наші сили ППО збили усі шахеди. Також у командуванні повідомляють, зафіксували учора 70 пусків ракет. 47 із них вдалося ліквідувати у повітрі. 125 разів окупанти гатили по позиціях наших воїнів та цивільному населенню з реактивних систем залпового вогню. Тільки на Запорізькому напрямку постраждало понад 20 міст та селищ. Наші захисники продовжують відбивати ворожі штурми на сході. Лише за вчора вдалося зупинити атаки росіян поблизу 11 населених пунктів. Тим часом наша авіація продовжує ефективно нищити ворога на передовій. За минулу добу українські аси завдали 8 ударів по районах зосередження противника. Вдале полювання було й у наших ракетників та артилеристів. Вони уразили 4 пункти управління окупантів, район зосередження живої сили, 2 артилерійські позиції та склад боєприпасів. Українській армії потрібно щонайменше 400 танків, щоб сформувати ударні сили та звільнити окуповані території. Про це заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Основний перелом у постачанні важкого озброєння уже стався. І відомо, що західні партнери передадуть Україні впродовж наступних місяців до 120 новітніх танків. Утім, цього замало для формування штурмових бригад для контрнаступу, зазначають в Офісі президента. Нині українська влада веде переговори з країнами Європи та Сполучених Штатів щодо постійних так званих конвеєрних поставок важкого озброєння у ще більшій кількості і паралельно щодо навчання українських військовослужбовців за кордоном. Канада надасть Україні 4 танки «Леопард-2» та відрядить інструкторів для швидкого та якісного навчання наших військових. Про це повідомила міністерка національної оборони Канади Аніта Ананд. У відомстві зазначають, ця техніка забезпечить солдатам тактичну перевагу на полі бою завдяки своїй мобільності, вогневій потужності та живучості. А Збройні сили України зможуть звільнити більше територій від російських військ. Україні передадуть техніку уже найближчими тижнями. Життя у звільненні українськими військовими населені пункти Херсонщини повертається. Про жахіття, які росіяни місяцями чинили з людьми, місцеві згадують із болем. Убивали, катували, знущалися і фізично, і морально. Грабували та нищили не лише критичну та соціальну інфраструктуру, а й звичайні житлові будинки. Просто заради розваги. Історії людей, які жили в окупації, моторошні. Утім, у кожного уже є плани на майбутнє у своїй вільній країні. Разом із батьками, чоловіком і трьома синами. Наймолодшому тоді не було й року. Юлія прожила в окупації 6 місяців. Перебувати в будинку, згадує жінка, було неможливо. Щоденні потужні ворожі обстріли нищили все довкола. Від смертоносних снарядів рятували сусідські підвали. А ось від росіян – нічого. В нього була така фраза: «Хоть мал, хоть стар, розстріл на місці». Нещадно мародерили та знущалися, особливо, згадує Юлія, під час першої та останньої ротацій. Найжорстокішим був окупант на прізвисько «Турист». Китаєць найомник, ну ми так зрозуміли. А насправді ми не знаємо, це з Росії, з Донецьких, він був з перших приїжджав. І в кінці він теж приїжджав. Коленка буду прострілювати всім, там пощади, там я так поняла, що тієї людини взагалі не було. Виїхати родина просто не встигла, а обіцяні окупантами зелені коридори цинічно обстрілювали. Убивали і місцевих жителів. Артем, чоловік Юлії, особисто поховав 6 людей. Нині ж допомагає родичам ексгумувати тіла. Я викопав вже 6, це вбиті були. Да. А ще багато людей пропавших безвісти, ніхто не знає, де вони знаходяться. Ну, наскільки я чув, що 20 чоловік десь. А це Ніна. Разом із родиною їй пощастило виїхати з окупованого високопілля на Великдень. Від її будинку самі лише руїни.
Ми були не те, щоб безправні, ми сказати лишнього нічого не могли, слова навіть подати, тому що чоловік мій був, почав говорити щось, то йому сказали, так, ти слишком борзий, зараз поїдемо на яму. Оговтатися жінка не може й досі. Про страхіття окупації нині нагадують потрощені ворогом вулиці. Тут немає жодної вцілілої. Стріляли по ногам, шукали спиртні напої. І якщо знаходили, то там жах, що творилося. Коли заходили, вони й казали, що ви нам розказуєте, що у вас війна ні. Ви посмотрите, у вас всі двори заросші виноградом. До двору Світлани водночас прилетіли 8 російських снарядів. Лише дивом будинок жінки вцілів. Вона мешкає просто навпроти будівлі, де був один із штабів окупантів. На власні очі бачила, як вночі проти 3 вересня наші військові врешті погнали росіян. Вони тут були у райкомі, і в 3 години ночі він тут залишився ночувати. І він чув, як це вони кричали, як це вони збиралися, як це вони летіли. Вони все бросали і бігли. Бої за Високопілля були запеклими, насамперед через кількісну перевагу ворога і те, що за півроку він міцно закріпився в селі. Коли росіяни тікали, встигали й навмання гатити по населеному пункту, навіть спалювали будівлі. Саме так вони вчинили з двоповерховим торговельним приміщенням пані Світлани. Жінка повернулася в село, щойно ворога відтиснули вглиб Херсонщини. І нині з нуля відновлює власну справу. Сало, м'ясо, все, що питають, це торгує. Зробити ремонт треба. Будинок построїти, внуків забрати, щоб сюди, бо немає де ще жити. Та планів багато. Нині у Високопілля повертаються вже сотні людей. Разом ремонтують понівечені росіянами будинки, облаштовують нову лікарню та відкривають магазини. Тут вже не чутно обстрілів. І на вулицях знову лунає не плач, а дитячий сміх. Христина Венгеля-Ускайте, Денис Сінеген, Факти СІТВ, Єдині новини. 12 годин загрози артилерійського обстрілу. Чергова ніч у Нікопольському районі, що на Дніпропетровщині, минула неспокійно. Окупанти кілька разів з реактивних систем залпового вогню гатили по Мирівській громаді. Росіяни випустили зо півсотні снарядів. Люди, на щастя, не постраждали. Втім, осколки понищили з десяток житлових будинків, газогони, електромережу. Снаряди пошкодили магазин і пекарню. Зараз рятувальники обстежують обстріляну Росією територію. Хоча напередодні під час масованої атаки на Україну наші повітряні сили більшість цілей збили, уламки наробили чимало лиха. Пошкоджено десятки будинків. Найбільше дісталося околицям Києва, лише у Гливасі. Збитий дрон пошкодив до десятка осель, а у столиці загинув працівник «Укренерго». Наслідки чергового російського терористичного акту бачив наш Олег Корнієнко. Щоб їх суку вже падли, винесли, чи куди вивезли, вистріляли, вигибіли, щоб знали, як що я їм сказала. Пані Валентина навіть і не намагається підібрати слова. Вона майже добу не спала, втомлена і морально виснажена. Жінка ледве шкутильгає своїм розбитим будинком. Скрізь стекло я йшла босяком по цих стіклах. Я ж кажу, вскорі витягли, не знаю, як. В цьому будинку у Гливасі під Києвом жінка прожила більшість своїх років. І навіть у страшному сні не уявляла, що на старість залишиться без батьківської хати. Діти заберуть, мабуть, не знаю. Жінка разом з рідними цілий день прибирає в будинку та навколо. Забивають вікна і латають дах. Горе в цю родину приніс дрон «Камікадзе», який росіяни запустили вночі. Його збили, але вибухова хвиля добряче пошматувала будинок. Пані Валентина і сама не може збагнути, як залишилася живою. В першій спальні я спала, як я сповзла. Вікно, оце отако вікна лежали тут. Це ви вже плівкою, так? Так, вже позабивали. І тут вікна лежали. Ну тут трошки придержала тюль. Дрон, запущений російськими терористами, впав від будинку Валентини за 20 метрів, коли більшість людей вже спала. Маємо вирву, сюди і впало російське залізяче, але вибухова хвиля була настільки потужною, що постраждали з десяток навколишніх будинків. Та найбільше руйнувань зазнали 4 будинки, які були тут поряд. Від них майже нічого не залишилося. Вбиті горем власники понівечених осель намагаються врятувати все, що вціліло. Поки не стемніло, виносять з аварійних будинків меблі, особисті речі і все, що можна врятувати. Вже давно жили в цьому будинку? 10 років.
В одну ніч росіяни забрали у Людмили все, що вона мала. Від колишнього життя лишилося небагато. Все помістилося у маленькому сарайчику. Будинок для життя зовсім непридатний. Це все, що залишилося від самого будинку. Майже нічого. Стелю утримує натяжна стеля, повністю дах зруйнований і навколо все теж вибухова хвиля потрощила. Перебираючи речі, люди ледве стримують свої емоції, але розуміють, вони втратили оселі, але не втратили найцінніше – життя. Бо від вибухової хвилі деякі споруди складалися, наче карткові будинки. Про життя, яке щодня може обірватися через російський тероризм, розповідає і ось ця мама своїм діткам. Разом з ними вона обходить кілька розбитих сусідських будинків. Розповідаю, що робить Росія, яку вона втрату робить. А це вже Київ. Росіяни теж його атакували, щоправда, вдень, і цілили не дронами, а ракетами. Уламки упали у промислову зону Голосіївського району. Приземлилися біля сімейного підприємства «Аркадія». Він займається металообробкою. Тепер тут понівечена техніка, паркан. Та головне, каже, працівники живі. Дуже швидко був хлопок. І все. І руйнація. І зривною хвилею все порозірвало. Дирки продиряли на все. Осколками накрило все. Поряд працювала бригада енергетиків. І російське залізяче вбило одну людину. Ще двоє зазнали поранень. Один середньої тяжкості з відкритим переломом бедра і важкою психологічною травмою через смерть колеги. Інший – легкий. У нього відкритий перелом стегна. Одразу пацієнтам було взято в операційну, надано допомогу в повному обсязі, але, на жаль, ще пацієнту доведеться виконувати декілька оперативних втручань. Лише за одну добу ракетної шахедної атаки по Україні росіяни вбили 11 людей. Ще 11 поранено. Водночас надзвичайники вкотре нагадують, не варто ігнорувати сигналів повітряної тривоги. І якщо вона лунає, то евакуацію в укриття ніхто не скасовував. Олег Корнієнко, Дмитро Кобзар. Факти ICTV. Єдині новини. Європейський Союз підготував новий пакет санкцій проти Білорусі за підтримку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Запропоновані обмеження багато у чому аналогічні тим, які запровадили проти Москви. Вони торкнуться, зокрема, експорту ключових технологій та енергетичного сектора. Проти Білорусі можуть запровадити санкції на нафту, вугілля, сталеву продукцію, золото, торгівельні обмеження на предмети розкоші та інвестиції. У ЄС також хочуть ударити по авіаційному сектору та ключових джерелах доходів Білорусі. Крім того, у Брюсселі пропонують запровадити санкції проти товарів і технологій, які використовують у військових цілях і які можуть посилити промисловий потенціал країни. У ЄС наголошують, Мінськ має припинити надавати військову підтримку Росії і попереджають про ще потужніші санкції у разі прямого залучення до війни проти України. Сьогодні день жалоби. Весь світ згадує жертв Голокосту, наймасштабнішого та найжорстокішого геноциду ХХ століття. У часи Другої світової війни нацисти масово знищували євреїв. Їх утримували в спеціальних таборах смерті, душили газом. На ув'язнених часто ставили експерименти, а через жахливі умови багато хто з них не доживав до страти. Скільки саме людей замучила нацистська машина смерті, достеменно невідомо. Під час Нюрнберзького трибуналу оприлюднили дані про понад 6 мільйонів страчених євреїв. Серед них 1,5 мільйона дітей. Найвідомішим нацистським концтабором був Аушвіц у польському місті Освенцим. Саме 27 січня 1945-го в'язнів цього табору смерті було звільнено. Генасамблея ООН назвала цю дату Днем пам'яті жертв Голокосту. Термобілизна, шкарпетки, рукавиці та теплі балаклави – це те, що разом із військовим оснащенням дуже потрібно нашим армійцям. Для збору цих речей влаштували флешмоб в одній із вінницьких ресторацій. 350 літрів рибної юшки зварили для благодійної акції та пригостили усіх, хто прагне допомагати захисникам, а на зібрані гроші куплять військовим теплі речі. Суто збираємо на теплі речі, тому що зараз волога погода і не встигають речі швидко сохнути. І багато треба теплих речей, щоб на змінку були у хлопців. Донати на ЗСУ ми збираємо виключно в кого як серце, як душа дозволяє. Це ж не автомобіль, що там точно відомо, скільки коштів. Скільки зберемо, стільки носки викупимо. На цьому поки що все.